Львівські традиції 2016. Так називається вже традиційний шаховий турнір, який наше місто приймає у сьоме. Змагання приурочені пам'яті Максима Юсупова. Перші поєдинки серії вже стартували, на них побували наші журналісти. У Львові шахи залишаються вірним своїм традиціям. Так до міста Лева знову завітали розумники з кількох країн. Представники Азербайджану, Польщі та України зійшлися на міжнародному турнірі «Львівські традиції». Це є вже сьомий турнір з цієї серії «Львівські традиції». Він був започаткований у 2015 році. Зараз ми проводимо перший турнір у 2016-му. Турнір триває 7 днів. Змагатимуться учасники 11 турів за коловою системою. Основна мета шахістів – це можливість підвищити своє звання. Кожен окремий турнір він може принести міжнародні звання, такі як міжнародний майстер серед чоловіків, міжнародний гросмейстер серед жінок і міжнародний майстер серед жінок відповідно. Серед учасників як талановита молодь, так і вже відомі шахісти. У турнірі бере участь Артур Фролов, учасник Олімпіад та віце-чемпіон світу у складі збірної України. Також за нагороди змагається 16-річний представник Азербайджану Рустам Бунятов. Я граю професіонально з 10 років, а до цього... Я професійно займаюся шахами з 10 років, а до цього 3 роки грав просто так. Хочу як можна краще виступити на цьому турнірі. Серед учасників турніру – міжнародний майстер Вадим Бондарець. Чесно кажучи, цей турнір мені не дуже вдало йде. Попередні набагато краще. Але мені дуже приємно, дуже сильний склад, дуже високий рівень і організації, і майстерності учасників. Триватимуть львівські традиції до неділі. Саме тоді стане відомо, хто серед 12 учасників найсильніший.